Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Без світла. В Ужгороді, за офіційними даними, не освітлена кожна п'ята вулиця. Справжню ситуацію покажуть наші журналісти. Грабіжник-екстремал. Щоб втекти від поліції, квартирний злодій вистрибнув з 4-го поверху ужгородської багатоповерхівки. Переполох після сесії обласної ради. Провладні політичні сили пересварилися і навіть звинуватили опозицію у провладному голосуванні за обрання голови облради 7-го скликання. Результат сесії засвідчив. Одноосібного панування жодного з політиків відтепер на Закарпатті не буде. А закиди про начебто змову опозиційного блоку з депутатами більшості лідер партії в області категорично спростував. Із 64 депутатів обласної ради 60 провладних і 4 опозиційних. От 60 депутатів повинні визначитися, як обрати собі голову, яка очолить обласну раду і буде представником Закарпаття на різних рівнях, як в державі України, так і за кордоном. Нагадаємо, 19 листопада відбулося перше засідання новообраної обласної ради. 64 депутати прийняли присягу, отримали посвідчення і розпочали роботу. Але обрати голову не змогли. Кандидату від Єдиного центру та Батьківщини Олександру Кеменішу не вистачило одного голосу. Сесію продовжить 22 листопада. На кілька днів у пітьму поринула студентська набережна в Ужгороді. Із десятка ліхтарів тут працювали тільки три. Як нам пояснили комунальні служби, електричні кабелі зачепили працівники, які ведуть будівництво поряд із набережною. Та пообіцяли, електрики полагодять. А наша Ірина Крупко вирішила перевірити, на які ще вулиці Ужгорода без ліхтарика краще не ходити. Центральні вулиці освітлені, а бічні – у темряві. В Ужгороді більше 100 неосвітлених вулиць із 5000. І це лише офіційна статистика. А на третині освітлених – темні плями. Там лампа не горить, а там навіть стовп електричний не встановлений. Причому не тільки на околиці. Вулиця Белінського – за кількасот метрів від проспекту Свободи. Та тут – суцільна темрява, а дорога – самі баюри, пройти і вдень складно. Але в сапогах приходить. Ми миємося, як фонарик купляємо і проходимо мимо, де в калюзу, де доски ставлять, де каміння, щоб грязь не попасти. Ти, звісно, страшно бачити, і світла тут нема. Страшно, я йшла з роботи, так темнося, то я не встигла в під'їзд забігнути. Освітлення часто намагаються зробити самі мешканці, хоча б локально, за власні кошти. А фонарь, звісно, да, на датчики движення зробили, щоб їм постійно не світило. Самі зробили, і внутрі під'їзду теж самі зробили. І зараз і на це теж самі зробили. Жильці скинулись, і ми своїми силами все робили. Вот. Рано темніє, це йдеш з фонариком, світиш, і дітям даєш, і зі школи йдуть. Це, ну, повне, як говориться, безобразие в нас. І небезпека не тільки в тому, аби не вступити в калюжу. Саме у таких темних провулках зростає ймовірність стати жертвою грабіжника чи злочинця. Щоночі в Ужгороді чергують 30 патрульних, але цього замало. Є пограбування, от сьогодні, наприклад, сумочку в пані вкрали, але повернули там телефон і документи, забрали лише гроші. Так часто також викрадають мобільні телефони. Коли дитина йде, наприклад, світить там айфоном 6, то не бажано підсвічувати собі дорогу чи говорити по телефону в темну добу. Поблизу центра міста світильники на вулицях є, але працюють далеко не всі. Деяким з них майже по півстоліття, тоді як термін експлуатації в середньому 25 років. Міняти лампи потрібно частіше. От таких стовпів із закріпленими на них ліхтарями на вулиці Сечені ми нарахували аж 3. Проте світла із жодного з них немає. А це вулиця Гагаріна – одна з найбільш завантажених вулиць Ужгорода. Ліхтарі є, третина – не світять. Теоретично, про таку несправність можна повідомити безпосередньо у міськраду, але… В місті велика проблема з освітленням, не будемо її ховати. На сьогоднішній день у нас є дві програми реконструкції вулиць освітлення. Звернення є 1567, це оперативна служба.
Звернення, якщо не світить лампочка, звернення є на до міського голови письмове, і будь-яке мешканці повинні звертатись, і тоді ми приймаємо роботу. Вулиця Кринична, недалеко від центру. Світло тут тільки вдень. Вночі вже кілька років суцільна темрява. Ліхтарі є, але лампочки в них не світять. Хоча тільки на утримання вуличного освітлення в місті витрачають більше 100 тисяч гривень щомісяця. А встановили би світлодіодні лампи, зекономили би бюджетні кошти, переконують активісти. Місто Ужгород втрачає понад мільйона гривень кожен рік тільки тому, що програма модернізації мереж зовнішнього освітлення міста Ужгорода на 2012-2016 роки не була виконана. Ці втрати вбачаються в тому, що застарілі лампочки дна, ДРЛ, ртутні, треба замінювати. Водночас вартують такі лампи дорожче звичних, тож тут усе залежить уже від виділеного бюджету. Але поки міська рада паралізована після виборів, усі в очікуванні кадрових змін, тож змін у благоустрої чекати навряд варто. 3,5 мільйони гривень доведеться витратити у ЖНУ на нову трансформаторну підстанцію, бо під час будівництва нового корпусу не врахували збільшення навантаження. Досі живлення здійснюється по тимчасовій схемі електропостачання зі старого корпусу. Щойно почали використовувати нові приміщення, вмикати прилади мережа не витримала. Світло у виші гасне кілька разів на день. Ми вже розповідали про проблему у деталях. Разом зі світлом зникає і тепло, бо підключене до електричних мереж корпусу. Зараз ВИШ подав заяву на отримання техумов для будівництва нової трансформаторної підстанції. Щоб не потрапити до рук правоохоронців, злодій вистрибнув із вікна. Під час затримання один із домушників вискочив з балкону 4-го поверху і покалічився. Втекти після такого падіння, звичайно, вже не зміг. Тепер лежить в лікарні під охороною поліції. Пригода трапилась у поверхівці на вулиці Академіка Корольова в Ужгороді. Зловмисником виявився 45-річний уродженець Криму. Як з'ясувалося, у нього були спільники. На джипі Hyundai під будинком його очікували троє спільників віком 36-42 роки. Два жителі Ужгорода, один із Ужгородського району. Зловмисникам усім чотирьом оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено статтею 186, частина 3 Кримінального кодексу України. Це пограбунок з проникненням. Стаття передбачає від 4 до 8 років позбавлення волі. У Рахові воду даватимуть за графіком. Про це днями повідомили у комунальному підприємстві «Рахівтепло». Свердловини району виснажені. Через значне падіння рівня води та нестабільну гідрологічну ситуацію подачу холодної води у місті обмежують. Відтепер мешканці Рахова матимуть воду тричі на день – з 6 до 9, з 11 до 15 та з 17 до 23 години. Чи надовго обмеження наразі не повідомляють. На Закарпатті зменшилося виробництво мінеральної води. Найбільшими за обсягами розливу мінеральної води є підприємства Свалявського та Хуського районів. У 2015-му в області виробили майже 12 мільйонів пляшок мінералки. Це підрахували управління статистики на 12% менше, ніж минулоріч. Хоча саме мінеральна вода залишається найкраще продаваною, складає майже 45% обсягу реалізації підприємств з виробництва напоїв. Основним ринком збуту залишається територія України. Менше процента йде за кордон. Не перемикайтесь далі про таке. Трудові новації. Журналісти деталей дослідили плюси та мінуси нового трудового кодексу. Він ще буде коригуватися, але стане основою для правил гри на ринку праці. Не застуда, а менінгіт. На Закарпатті збільшилась кількість випадків захворювання на вірусний менінгіт. Лікарі кажуть, головне не плутати симптоми смертельно небезпечної хвороби з банальним ГРВІ. Більше у випуску. Шквалистий вітер та зливи. На вихідні в Закарпатті штормове попередження. Звільнити з роботи стане простіше, а відпустка буде на 4 дні довшою. Проект нового трудового кодексу, який у першому читанні вже проголосували нардепи, отримав неоднозначні відгуки в експертів. Наша Олександра Туранова поспілкувалася з закарпатськими фахівцями у сфері трудового законодавства і розкаже про всі підводні камені можливих новацій.
Чинний кодекс праці писали ще у 71-му. Запровадили його у період планової радянської економіки, де поняття ринку праці не існувало. Та у ньому передбачено чимало гарантій для працівника і обмежені права контролюючих органів і можливості перевірок роботодавців на виконання законів. Він застарів і не відповідає сучасним економічним умовам і, чого гріха таїти, зачасту не виконується роботодавцями. Дієві механізми впливу на таких роботодавців так само у цьому кодексі застарілі. І кодекс трудовий, який має бути оновлений з урахуванням змін у суспільно-економічному житті, він покликаний також врегулювати всі економічні відносини і трудові, і суспільні відносини в цілому. Та у новому трудовому кодексі ціла низка сумнівних та, кажуть експерти, жорстоких норм та обмежень. Наприклад, норма про так звану гнучку трудову функцію. Якщо роботодавцеві здаватиметься, що працівник неефективно відпрацьовує свої 8 годин, на останнього можуть навісити додаткові обов'язки – безоплатно. Крім того, за статтею 68 роботодавець зможе буквально передавати працівника іншому роботодавцю, навіть без згоди працівника. Посилені можливості роботодавця впливати, тим певним чином мотивувати чи стимулювати і впливати на так звану виконавську дисципліну. Тобто це певні норми щодо попередження про звільнення і взагалі сама процедура скорочення чи звільнення найманих працівників. Нині є 9 підстав, коли роботодавець обов'язково має отримати згоду профспілки на звільнення працівника. У новому кодексі їх залишили тільки 3. Скорочення штату, невідповідність кваліфікації та стан здоров'я. Тобто вплив профспілок на роботодавців зменшили в рази. Додадуться і нові підстави для звільнення. Зокрема, з'явиться пункт за розголошення комерційної таємниці. Експерти переконані, працедавці спекулюватимуть ним. А це призведе до безпідставних звільнень працівників. Удвічі скоротять і термін попередження про звільнення. Зараз робити це треба так. Обов'язково роботодавець за 2 місяці повідомляє людину про можливе звільнення за статтею 40.1. Це обов'язково. Значить, якщо це випадок масового вивільнення, то він повідомляє центр зайнятості. Є такий звіт. Людина повідомляється під розпис, обов'язкова згода профспілки, що посада ця буде скорочена. Прийнятий у першому читанні трудовий кодекс ще доопрацюють, але він стане базою для правил гри на ринку праці. І якщо у другому читанні буде прийнятий, може вступити в дію вже з 1 січня 2016 року. З українськими водійськими правами відтепер можна їздити в Італії. Італійська система визнала вітчизняне водійське посвідчення. Тепер власники можуть обміняти його на італійське без перескладання іспитів та внесення відповідної плати. Нагадаємо, зараз громадяни України мають право керувати автомобілем за національним посвідченням водія не більше 1 року з моменту реєстрації свого місця проживання в Італії. Потім повинні отримати італійське водійське посвідчення. Для цього треба скласти теоретичний і практичний іспит і оплатити від 600 до 1000 євро. Операція на день народження. Маленькій ужгородці Анечці незабаром виповниться 5. Але дівчинка мріє не про іграшки і торт. Найкращим подарунком для неї стане поїздка у Луцьк на операцію. У дитини страшний діагноз – мікроцефалія і ДЦП. Мама тягне все на собі. Кошти родині дуже потрібні на ліки та реабілітацію. Андріана Кофель більше. Улюблені іграшки маленької Ані з Ужгорода – м'ячики. Але у свої 4 вона тільки вчиться їх тримати в руках. У дитини страшний діагноз – мікроцефалія і ДЦП. Тому розвиток організму не відповідає її віку. Першу операцію Анечці зробили 1,5 роки тому. Тоді за роботу лікарів довелося заплатити 700 євро. Покращення загального стану доньки одразу помітила мама дівчинки. Вона переконує, позитивний результат є. Однак тепер така сума для їхньої маленької родини не посильна. Вона почала ползати, вона до цього взагалі не ползала, не ставала на четвереньки. Вона почала самостійно садитися. Тобто, якщо її посадити, вона отак от могла сидіти. А після цього вона почала садитися сама. Тобто, у неї пальчики на руках почали працювати краще, глазки вирівнялись. В одно час навіть слюнки менше текли. Почала рости ножка. Завжди стоїть 700 євро, і тоді стоїла, і зараз просто те, що
Раніше це було намного менше в гривнах, а тепер це намного більше. За нею займаються фахівці в реабілітаційному центрі. Кажуть, випадок складний. Однак прогрес помітний, бо дівчинка постійно відвідує різні процедури. Одночасно у нас одна група дітей проходить фізичну реабілітацію на протязі 3 тижнів. От тепер якраз та група, в якій Аня знаходиться, значить, вона серед дітей тої групи проходить курс фізичної реабілітації. Це масаж. Це лікувальна фізкультура, ну і інакші методи, які їй дозволені. Набагато стала вона активніша, але оскільки це досить складна така патологія, то потребує ще дуже великої роботи. Лариса, мама дівчинки, офіційно не працює. Каже, необхідний постійний догляд за донькою. У Ані інвалідність підгрупи А. Її визначають дітям із найскладнішими діагнозами. Державна пільга у розмірі мінімалки і невелика надбавка за догляд. Державна допомога на діточок-інвалідів призначається на загальних підставах у розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних. На даний час цей розмір 949 гривень. Передбачена надбавка на догляд батькам. На цю допомогу мають право батьки, які не працюють і фактично здійснюють догляд. Місячні виплати на Аню від держави менше 2000 гривень. Однак лише гліателін, ліки для покращення роботи мозку, без яких дівчинка не може, коштує майже 800, а його потрібно кілька упаковок на місяць. На безкоштовні операції для такої категорії осіб, а їх на Закарпатті понад 6 тисяч, годі й сподіватися. У соцзахисті пояснюють, у цьому можуть допомогти лише благодійні фонди. Державних програм не існує. Лариса збирає кошти, як може, продає вироби з бісеру і сподівається на допомогу небайдужих. 10 грудня маленька Аня святкуватиме 5-й день народження. Найкращим подарунком для неї буде поїздка у Луцьк на операцію. Допомогти зібрати кошти може кожен. Перерахувавши кілька гривень, ви подаруєте Ані надію на повноцінне життя. Симптоми однакові, наслідки різні. У 2015-му на Закарпатті зросла кількість хворих на вірусний менінгіт. Таких випадків зареєстровано вже 40. У 10% хвороба призвела до летальних наслідків. Часто ця вкрай небезпечна недуга сприймається за ГРВІ, бо симптоматика в обох випадках схожа. У хворого з'являються головний біль, блювота, виділення з носу, кашель. До групи ризику автоматично потрапляють діти та дорослі зі слабким імунітетом. Якщо йде питання про те, що у людини розвивається якесь ускладнення у вигляді менінгіту або менінгоенцефаліту, то та головна біль, вона переходить в розумні рамки. Вона не знімається головним, не знімається банальними простими жарознижуючими або банальними анальгетиками. Минулий понеділок в обласній лікарні, на превеликий жаль, загинула 25-річна молода людина з менінгоенцефалітом. Заболіло горлишко, появилися головні болі. Головні болі не проходили. Він звернувся з тими головними в лікарню. В лікарню госпіталізувала. У нього почала порушуватися, наростати симптоматика, порушувати свідомість. Привезли його сюди в обласну лікарню в реанімації. І незважаючи на те, що ми робили все можливе, молода людина на протязі 6 діб загинула. Не треба піднімати паніку, треба акуратно, тверезо оцінювати свій стан. І якщо людина бачить, що вона не може керувати цими процесами, якщо бачить, що вона переходить через певну розумну межу, не треба себе бояти лікаря, чи визиваєш сімейного лікаря, чи йдеш на прийом. До новорічних та різдвяних свят зі столиці в Закарпаття курсуватимуть 2 додаткові поїзди. Залізничники збільшили пропозицію місць у найбільш популярних напрямках. Так, потяг номер 207, 208 Київ-Ужгород з 25 грудня до 10 січня курсуватиме щоденно, крім 31 грудня та 1 січня. Другий додатковий святковий рейс номер 229, 230 Київ-Ужгород також їздитиме у ці 2 святкових тижні щодня. Найближчим часом відкриють попередній продаж квитків.
На Закарпатті оголошено штормове попередження. Про погіршення погодних умов повідомляє Закарпатський обласний гідрометцентр. Зіпсується погода вже сьогодні. Очікуються сильні дощі та пориви вітру. Зниження температури до 6-8 градусів. Протягом доби 21-го, вночі та вранці 22-го опади посиляться. В горах місцями з мокрим снігом та хуртовинами. Вітер південно-західний сягатиме 15-20, на високогір'ї до 30-35 метрів на секунду. Також через рясні зливи очікується підвищення рівня води у річках. Існує загроза підтоплень. Підняття будуть складати в основному, якщо говорити про басейн річки Тиси, це 2-2,5 метра. Початковий вихід води на заплаву. А що стосується Боржави, то там ризики трішки більші. Там вода вийде на заплаву і буде підтоплення. Незначне підтоплення, сільгоспугіддя, дорога, Шаланки, Кам'яти, вона може теж бути частково підтоплена. Відтепер пряму трансляцію телеканалу «21 Ужгород» можна дивитися на нашому YouTube-каналі. Для того, щоб знайти нас у мережі, задайте у пошуку «21 Ужгород онлайн» або ж знаходьте на сайті 21tv.info. Там же у розділі «Контакти» повідомляйте цікаві новини та теми для матеріалів. І не забувайте, ми завжди поруч. На цьому я з вами прощаюся. Нехай вихідні, попри дощ, будуть теплими та затишними. Бережіть себе і до зустрічі!